вітання. В студії Олександра Литинська. Зеленуватий місяць у травні за народними спостереженнями обіцяє дощ. А от ясним земний супутник здається передпогожим днем. Та яка частина прикмети має шанс здійснитися найближчої доби у п'ятницю 19 травня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході погода очікується ясна та бездощова. Температурні показники вночі триматимуться в діапазоні від 7 до 11 тепла, у денну пору буде 19-23. На півночі в нічні години очікується 70 градусів у світлу пору доби, ртутні стовпчики коливатимуться в межах 15-19. На більшій частині території хмарно, очікуються дрібні дощі. Невеликі опади мають бути за прогнозами й у східних областях, тут так само захмариться. Нічні показники на термометрах плюс 3-6 і 12-14 фіксуватимуть термометри в денну пору. У південній частині нічний температурний мінімум становитиме плюс 8, у денні години показники в межах 18-20 вище нуля. Слабка хмарність подекуди відзначиться дощами з невеликою інтенсивністю. На Кримському півострові слід чекати на слабку хмарність, утім без опадів. Нічний мінімум на термометрах буде біля 7-градусної позначки. У світлу пору доби передбачається до плюс 16. У центрі в нічні години ртутні стовпчики фіксуватимуть 6-9 вище нуля, а в день передбачається 13-18. Тут хмаритиметься майже всюди, пройдуть помірні дощі. До революції споруда на Великій Житомирській, 12 у Києві, була власністю драматичної актриси Марії Глєбової-Федорової, дружини знаменитого київського антрепренера Миколи Соловцова. Марія Михайлівна мешкала в 9-кімнатній квартирі на першому поверсі свого будинку. Решту апартаментів у неї орендували переважно родини адвокатів і лікарів. А в підвалі будівлі 1918 року працював комітет для біженців Свято-Володимирського братства. І далі про погоду. Тож у столиці та області цієї доби спостерігатиметься хмарність із проясненнями, місцями за прогнозами дрібні дощі. Температура повітря вночі становитиме 7-9, денні показники 17-19 градусів, вітер північний 3-8 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії Водива. Thank you.